На станції Панське знайшли кілометрову рибальську сітку, причому нічийну. На незаконний реманент натрапили спеціалісти Державної екологічної інспекції разом із громадськими інспекторами. Вони саме перевіряли акваторію Кременчуцького водосховища на території Липіського заказника. Нагадаю, це вже не перша спроба нажитися на водних ресурсах у цьому заказнику. Місяць тому держекоінспектори під час рейду затримали там кількох порушників. У браконьєрів тоді вилучили промислові рибацькі сітки довжиною півкілометра, човен та виловлену рибу різного виду. Суму збитків річковій фауні тоді оцінили у понад 3 тисячі гривень.